До зовнішнього незалежного оцінювання залишилось декілька місяців. Але майбутні абітурієнти вже почали хвилюватись. 6 лютого стартувала реєстрація на ЗНО. Аби вступити в омріяний виш, старшокласникам необхідно зібрати всі необхідні документи та правильно заповнити реєстраційну картку учасника. У перший же день в країні зареєструвалося 11 тисяч абітурієнтів. Всього ж цього року очікується 250 тисяч. Сама ж реєстрація триватиме до 17 березня. Вікторія Будзинська з подробицями. Сьогодні звичайний день для всього хіміко-екологічного ліцею та надважливий для 11-класників, адже вони реєструються на ЗНО. Це легко можна зробити і вдома, маючи лише доступ до інтернету та можливість розрахувати реєстраційну картку учасника. Так відео з покроковою інструкцією можна знайти на офіційному порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Проте старшокласники самостійно робити це не наважуються, тож просять допомогти педагогів. Це дуже відповідальна справа, тому мені здалося, що краще переконатися, що все було добре, з наглядом дорослих і з тих, хто це розуміє в цьому. Тобто то я вирішила реєструватися в ліцеї, тому що я трохи переживаю. Будь ласка, сідай за столик і запиши ось тут, власноруч, треба написати заяву, від кого в родовому відмінку, повністю заява, дата і підпис. Сюди наліпити дві фотографії. Аби зареєструватися, школярам потрібно мати з собою лише паспорт, дві фотокартки 3х4 та трохи терпіння й уваги. За тим, аби все було заповнено правильно, слідкує відповідальний вчитель, адже щороку є якісь зміни в правилах реєстрації на ЗНО. Цей процес вже триває декілька років, тому ми вже звикли, програма працює безодказно, в принципі, через інтернет ми їх зареєструємо. Іноді вони самі допомагають, сідають за мій комп'ютер і самі реєструються. Ну а кому треба допомогти, я допомагаю. Це Артем, і він вже зареєструвався на ЗНО. Хлопець обирав гуманітарні предмети – українську та англійську мови, історію України і географію. Каже, реєструватися було легко. Процес реєстрації був в цілому не складний, просто, скоріше, це так волнительний момент більше, але складного нічого не було. Все просто, головне, без ошибок, внимательно образця переписати заявлення. Та якщо школярам допомагають педагоги, то для тих, хто вже давно закінчив школу, існують так звані реєстраційні пункти. В них надають безкоштовну консультацію та допомагають розібратися з необхідними документами. У Дніпрі їх всього три. Один з них знаходиться в приймальній комісії університету імені Альфреда Нобеля. Наш центр працює 6 лютого. Ми відкрились так, як і потрібно. Працюємо кожного буднього дня з 9 годин до 17 години. На за цей період дійсно звернулося ще небагато випускників минулих років. На сьогодні це 5 осіб. Переважно майбутні абітурієнти звертаються, аби їм допомогли розібратися з програмою реєстрації. Та бувають і складні випадки, як от у цієї жінки. Вона закінчила школу дуже давно, 9 класів, після цього поступила в технікум, і на тому етапі в технікумах не видавали атестати, а видавали лише дипломи. І вона його не встигла закінчити, і тому персонально я забрала ці документи, ми будемо розбирати цю ситуацію на регламентній комісії. Загалом найпоширенішими причинами для відмови у реєстрації на участь в ЗНО є… Якщо ось людина не підтверджує факт отримання загальної повної освіти в цьому році, або її немає взагалі, може бути причиною відмови в реєстрації неправильне оформлення заяви, реєстраційна картка, або вона юридично не скріплена підписом. Та в останньому випадку панікувати не варто, адже все ще можна буде дооформити до 31 березня. Основна ж сесія ЗНО розпочнеться 23 травня і триватиме до 16 червня. На вибір учасникам дається 12 предметів, а додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній, триватиме з 3 по 17 липня.